Підведися і засяй. Час струснутися. Що трапилося? Готель «Сатана», режисер Пітер Сван. Я знав, що у відділі вбивств працювати цікаво. Весь час маєш справу з зірками, різними знаменитостями. Шкода, що автограф у нього не візьмеш. Знаєш, Гаррі, вони завжди помирають по троє. Не помічав? Коли помре одна знаменитість, двоє завжди підуть за ним протягом тижня-двох. Це факт, Гаррі. Зірки завжди помирають по троє. У нього білий порошок навколо носа та рота. На руках сліди від уколів. На лівому передпліччі зовсім свіжий. Так. Цікаво працювати з зірками.